інше питання. На стадіоні все має бути нормально. Окремий навіть фан-сектор збільшений сьогодні підготували для фанатів Славі аж на 1000. Сюди спускається Петр Шевчик. Шевчик зазвичай не основний гравець Славі. До речі, знову ж таки про глибину. Шевчик гравець другого плану, але сьогодні... Сьогодні виходить він в основі. Небезпечно, і Кінарейкін перший гусейв у сьогоднішнього поєдинку. Ван Бурен. Продовжується атака Славі. Ван Бурен не дають йому вийти на ударну позицію. Провод. Провод вже у штрафному майданчику. Тут дуже добре Гуцуляк зіграв. Дуже добре Гуцуляк допоміг своїм захисникам. Що, принаймні більш рівна гра сьогодні. 25 хвилин у першому таймі зіграли. Але треба, звичайно, ще й в атаці щось Дніпро один створювати. Не так багато вони дали створити Славі. Зараз удар ще один. Сумбурна атака Славі, але закінчується вона ударом. Діагональ. Хороша діагональ на Гуцуляка. Знову Василь Кравець загострює. Пасіч. Правий м'яч. Небезпечно. Піхальонок, м'яч від лівою ногою можна було забивати, але не вдався на всі 100% цей удар. Олександру Піхальонку не поклав він м'яч у дальній кут. Такий момент. Нарешті Дніпро-1 спровокував помилки суперників і створив дійсно гольовий момент біля воріт Славі. Рубчинського зараз м'яч забирає, забирає за Фейріс. Може бути і Славі атака, але що не дорікнеш. Знову Кравець іде вперед, знову його розрізна передача, якою, на жаль, знову яку не використали партнер. Масопуст. Шранц. Голеш. Діагональ від Голеша. Тут провод, чи головою може зіграти за Фейріс. Знову провод. Залишаємо за Фейріса. Цей хлопчина справою може закинути у штрафний майданчик. Яка ж комбінація Славі, який сейв Якова Кінарейкіна. Оце вже сейв. Біля м'яча, це штрафний удар, достатньо небезпечний на 44-й хвилині першого тайму. Піхальонок, його подача у штрафний майданчик, вдарити в поворотах. Поки що нікому це не вдається. Горбунов вривається, ще один навіс. Сарапій, удар просто в руки Коларжу. Хороша ж така атака, широка. Це вдарити в кут не зміг. Бабенко. Ще є трохи часу у першому таймі. Гуцуляк. Назад на Рубчинського, у нього м'яч забирають. І от зараз дуже неприємна атака Славі може вийти. 4-3 розбігається Славія. Удар! Не точно. Коротше, знову треба Кінарейкіна відмічати. Додав арбітр Касаскіль Мацан. Особливо не було у нас зупинок. Піхальонок. Проходить його передач. Проти Піхальонка дуже щільно грають суперники. Філіпов. Рубчинський. Чи можна не віддавати? Тут Каплієнко, його подача, удар не вдається. У Цуляку продовжується атака, треба останні секунди використовувати удар. Рубчинського, гол! Забиває Дніпро-1! Забиває Дніпро! Застерегли. До підтоплення регіону залишилися лічені години. Влада закликала людей до обережності. Зайвий раз не виходити з дому та уникати небезпечних місць. Тим, чиї домівки стоять небезпечно близько до води, порадили залишити їх. Першою випробування зливами не витримала річка Танаро, що в П'ємонті. Мільйони людей застигли в очікуванні повторення цієї трагедії. Ранкові телевізійні програми перервало термінове повідомлення. Усім, хто перебував на східному узбережжі, наказано евакуюватися. Після поштовхів прогнозували хвилю у щонайменше 3 метри. На виїзді з міста Івака зібралися сотні автомобілів. Перших хвиль чекали недовго. Оці посунули річкою. Вони невисокі, але місцеві зізнались. Їх налякали навіть в передмісті і одним махом зніс дах притулку для літніх людей. Потім накинувся на легкі конструкції продовольчого ринку. Раніше циклон завдав шкоди декільком фермам і залишив район без світла, обірвавши електричні лінії. Серед населення ніхто не постраждав, хоча на місці інциденту було багато свідків, які зняли на відео цей божевільний танок. Істину перст Божий.
Чим так нагрішила Іспанія, що біля її берегів з'явився цей велетенський водний вихор, невідомо. Але неподалік берегів Валенсії спостерігали, певно, найпотужніший смерч за останні кілька років. Це було справді видовищне природне шоу, яке, на щастя, нікому не зашкодило. Одноклубників, і от він при стандартах опускається вниз, щоб грати на підхоплення. Зафейріс зараз із м'ячем. Давайте швиденько нагадаю вам склади команд. У Дніпро один Кінарекін, 12-й у воротах. Далі 42-й Пасіч, 5-й Сарапій, 30-й Кравець, 26-й Каплієнко. 22-й Рубчинський, він забив. 18-й Бабенко, він віддав гольову передачу. Дніпро один тим часом продовжує атакувати. Горбунов! Його подачею удар Піхальонка. Не встигаю вам нагадати склад Дніпра-1, адже Дніпро-1 отримає ще один шанс. Піхальонок міг зараз забивати після подачі Горбунова. Піхальонка ще один момент. Теж, в принципі, після скидки Горбунова був у першому таймі. Що я вам не розказав? Гуцуляк, 9-й номер, Горбунов, 20-й, це фланги атаки. 8-й Піхальонок, капітан команди і диспетчер команди. Також 7-й Філіпов. На вістрі атаки Олександра Кучера замін не було у перерві. Славія у воротах перший колорш, 8-й Масопуст. Масопуст викидає. Шевчик. Шранц. Під удар намагався віддати, але не точно. Гуцуляк. Гуцуляк тут був. Алісон грецький виграє 2-1. Дніпро 1. Вигравав після першого тайму, але, на жаль, прикрий гол пропустив від Славії. Славія продовжує свої атаки. Небезпечно. Ван Бурен. Невдало м'яч обробив. Зафейріс. На цьому поєдинку здорово тут Ван Бурен розібрався, що сказати. Ну і удар. До речі, удар з неударною лінією на Зафейріс, але з двох ніг. З двох ніг може виконати цей гравець. Удар. Зручніше йому правою, але лівою. Ось так кут може теж прямувати. Кінарекін відбив. Зафейріс. Ларш. Треба і Дніпро один щось створити. Хороші були перші десь. Зафейріс. Передача до Удери не проходить. І тут атаку не вдається розпочати Славі. Рубчинський. Гуцуляк. Просинкує Ківінда. А от для Дніпра один. Каплієнко. Ще одна заміна. Володимир Танчик з'явиться на футбольному полі. Поміняє він Валентина Рубчинського. Рубчинський віддав все, що міг. Рубчинський сьогодні забив. З такою максимальною інтенсивністю далі вже не може грати Валентин Рубчинський. Але може щось подібне запропонувати Володимир Танчик. Теж вельми швидкий і динамічний гравець. Торлі. Танчик одразу пресингує. Леднєв пресингує. Ну, повністю оновив цю групу атаки Олександр Кучер. Пасіч проти нього провод.